Мої вітання. Ну, хто не любить пиріжки ще із такою смачною начинкою? Рецепт тіста просто знахідка. Готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі я використовую пресовані 7 грамів, якщо будете використовувати сухі – 4 грами. Одна чайна ложка цукру, вода тепла, я її підігріла, вона 30-35 за Цельсієм. І пам'ятаємо, що при температурі 40 дріжджі гинуть, тож не перезалюбіть ваше тісто. Обов'язково розчиніть цукор з дріжджами в воді і додаю борошно пшеничне, звичайно, вищого гатунку. Це я замішую тісто. Тісто буде рідке, я вас попереджаю, більше борошна не додавайте. Ну, можливо, одну столову ложку, це приблизно 20 грамів, але не більше. Ось така має бути консистенція вашого тіста. Це чайна ложка солі, не повна чайна ложка, це приблизно 4 грама солі. Додаєте і замішуєте. Не потрібно більше борошна. Таке це тісто. Я його накриваю, залишаю десь в теплому місці на хвилин 20. Начинка, як ви розумієте, за вашим бажанням. Мені сьогодні захотілося картопля з зеленою цибулею, да побільше. А все дуже просто. Я начищаю картоплю, начистить, нарізать. Якщо у вас залишки, можливо, є картопляного пюре, можете використовувати. Я приготую свіжу. Що це за картопля така, ви запитаєте? Купувала в АТБ, дуже смачна, класна картопля, тож раджу. В АТБ отака крупна картопля. Все, в кастрюлю. Заливаємо воду. Можливо, хто перший раз буде готувати пиріжки, швиденько все покажу. Все, варити до готовності. Пройшло 20 хвилин, тісто вже почалась ферментація у тіста. Тепер я його хочу трошечки повимішувати до однієї хвилинки. Ось так от лопаткою просто беру і витягую. Секунд 40-60 повимішую це тісто. Ось так. Навіть руками не лізти поки в це тісто. Так, підхоплюєте і витягуєте. Все. Накриваю і залишаю в теплому десь місці ще хвилин на 40. Картопля вже приготувалась, всю зайву вологу я прибрала. Вона повністю м'яка і готова. Ось така. Я додаю сіль. Ну, сіль за смаком, ну, це десь приблизно чайна ложка на пів кіло картоплі. І я, коли я роблю начинку, тоді я не роблю це толкушкою, прям в пюре таке м'яке, ніжне. Ні, я ось так це і роблю. Додаєте ще чорний перець за смаком, за бажанням 10 грамів вершкового масла, це за бажанням. Картопля настільки смачна, що там і масла не потрібно, але я чомусь, ну, просто додала. Все, ось що має вийти, така класна картопля. Треба охолодити до кімнатної температури і побігла я на город за цибулею. Насмикала цибулі, ну не знаю скільки тут, ну пучок той цибулі. Просто наріжте цибуля за бажанням або будь-яка зелень, яка у вас є, нарізаю цибулю. Ось так. Додаю вже до картоплі, яка охолола до кімнатної температури. Так взагалі додавайте всі начинки, особливо це стосується або зелені, або сиру. І ось така класна начинка у вас виходить. Мені подобається така кількість цибулі, я так і хотіла, ви вже за вашим бажанням. Це тут поділила на такі, знаєте, плюс-мінус рівні 6 частинок. Тісто вже також в мене готове. Як має виглядати повністю ферментоване тісто? Подивіться, як тільки почали з'являтися такі собі дірочки на поверхні, воно готове. І от у мене скляна миска, і видно, що тісто повністю від самого низу до верху проформентоване. Все, воно готове. Не чекайте, поки воно почне падати у вас тісто, то вже не хорошо. Олія. Так, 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 багатенько олійки, будемо працювати за допомогою олії. Таке тісто, як поверхня, так і ваші ручки мають бути в олії. Тісто я прям виливаю на стіл. Так, це, знаєте, тісто, якщо, ну, колись ви куштували, або, знаєте, на базарі пиріжки продаються такі, така текстура, наче як трошки резинкувата, смачні такі пиріжки. Ось це вони, ті пиріжки. Ділю на плюс-мінус рівні 6 частинок. Ну, а ви вже робите, формуєте, можливо, у вас інша формовка пиріжків. Я пиріжки формую так.
мастіть олійкою. Розділила, і тепер я їх формую в окремі кульки. Все, як завжди, роблю предформовку. Хоч це і пиріжки, але все одно предформовка тут потрібна. Ось так. І відкладаєте. Олійка. Бо прилипає. Тепер той, який був перший, починає його формувати. Я не залишаю відразу і працюю з цим тістом. Формую і починаю вже начинку додавати. От той, який перший я округляла, предформовку робила, з нього з першого я і починаю, роблю вже начинку. Все дуже просто тут. І защіпуєте гарненько. Защіпуєте все те тісто, збираєте, яке було з боків, а не те, на якому картопелька лежала. Щоб тісто, на якому лежить картопелька, щоб там залишалось. Ну, начинка картопелька. Ось так. Щоб потім картопля сильно не вилазила, тож я ж кажу, тільки те тісто, що з боків. Знизу не натягуєте тісто, хай залишається там з картоплею. Все, в мене вже і відразу, от працюєте, працюєте, нічого не залишаєте полежати це тісто. Дуже швидко все готується. В мене вже сковородка гаряча. Ось так, пальчиками тик-тик-тик-тик-тик, тоненько його порозтягували. Ніяка качалка тут не потрібна. За допомогою олії обов'язково, обов'язково, обов'язково. Інакше буде прилипати. І будьте з ним обережними. Вони дуже-дуже ніжні. Все, смажите. Сковородка вже нагрілась. Я буду їх смажити нагрів вище середнього. Звичайно, куди ж без олії. Загалом це пиріжки. Якщо у вас почало сіпатися око від кількості олії, не потрібно. Просто є смажена їжа, а є запечена їжа. Тож не нервуйте. Просто це смажені пиріжки з великої кількості олії. Обсмажуємо до рум'яного гарного кольору, до готовності. Так як начинка тут готова, по факту тут нема чому і смажитися. Трошки тісто тоненьке, тож дуже швидко все смажиться. І, як ви розумієте, так ми смажимо всі пиріжки. Ну, як називаю пиріжки? Можливо, вони іншої форми, але вийшло ось таких 6 красунчиків. Вони м'якесенькі, пухкесенькі, тісто, ну, воно неймовірне, це тісто. За рахунок того, що дуже висока гідратація в тісті, вони смачні. І, як завжди, смачного!